Включив. Дорогі діти, вітаємо зі святом читання дитячих книжок. Це свято святкується перше і знаково, що воно започатковано під час війни. Я щиро бажаю вам, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, щоб ви перестали хвилюватися за своїх батьків, за себе, за свою батьківщину і витрачали свій час на читання. Пам'ятайте, що світом керують ті люди, які читають книжки, а не ті, які дивляться телевізор. Всього вам найкращого. Переможемо. Дякую.